Привіт, дівчата! Макіяж для моєї чарівної гості. Звати її Світлана, вона з Маріуполя. І тепер ми разом тут мешкаємо в Аліканте. Познайомилися ми через наших онучок-дочок. Вони разом ходять в модельну секцію і також в модельну школу, а також на танці. Тож ми дуже часто перетиналися, і я вмовляю... А ні, ми в українському домі перший раз Да, перший раз, познайомилися. да, в українському домі, де ви робили нам Майстер-клас, майстер-клас. так. І я одразу почала приставати до Світлани, кажу, Боже, як я хочу ваші очі. І от пройшло, певно, місяця 2,5-3, і нарешті Світлана в мене в гостях. Тобто сьогодні ми з вами поговоримо про макіяж і догляд по-дорослому. Що я вам хочу прокоментувати по шкірі? Значить, вона в нас відноситься до теплого кольорного типу. Вона осінь, вона так косить трошечки під блондинку. Взагалі, та в наша модель тепленька, вона має рудий колір волосся і, власне, теплу шкіру. От, і оскільки веде правильний і здоровий спосіб життя, любить ретрити, йогу, вона геть не схильна до набриків. Але ми маємо дрібно зморшкувати тип старіння, для якого найкращим доглядом, який тільки може бути гіалуронова кислота. Тобто вся серія з гіалуроновою кислотою. І я знаю, дівчата, що ви всі, певно, чули такий вислів, що гіалуронова кислота має доволі крупну молекулу, і що вона не може проникати в шкіру. І це і так, і ні. Тобто, дивлячись залежності від функціоналу засобу, я вам сьогодні розкажу, який засіб, якого розміру має саму молекулу гіалуронової кислоти, і починати ми будемо підготовку нашої шкіри з молочка. Молочко з гіалуроновою кислотою для сухого, для дрібнозморшкового типу шкіри – це ідеальна серія. Молочко буде забирати мертві клітини і вже на етапі очищення буде добре зволожувати шкіру. Оскільки ми маємо веснянки, ви помічали, певно, в мене, наприклад, син, він теж конопатий весь, і він теж має сухувату шкіру. Тобто, дівчата з веснянками доволі часто мають сухий тип шкіри. Це є нормально. Я також конопата, якщо ви не вірите, можу вам стриптиз зробити. От, в мене, бачите, плече, все руде конопати. Так, я користуюся сонцезахисними кремами. Так, я користуюсь тональними, і я не завжди виходжу з веснянками. Але бачите, у світі, який є вагомий плюс, в неї нема пігментації. Тобто те, що ми бачимо на обличчі, це є веснянки. Чим веснянки відрізняються від пігментації? Тим, що пігментація дає скупчення, а веснянки поодинокі, тому вона так добре, спокійно може ходити без тонального крему, самою SPF-кою, тому що ці веснянки її скоріше молодять і роблять її задорною, ніж вони додають якогось там недоглянутого вигляду, як пігментні плями. Тому тут все супер. Ми зняли вас, що було на обличчі? У нас Тональний чи був пудра? тональний Був крем, був тональний. тональний Лореаль, це такий такий от був, він як тональний. Але після молочка то така кожа вже стала м'яка, така приємна. Мені кажется, задишала. Оце ви так убрали. Так, тому що гіалуронова кислота виконує дві функції. Вона зволожує, і все-таки не треба забувати, що вона кислота, вона розчинює мертві клітини. Ми, пам'ятаєте, дівчата, відносимося до очищення і тонізування як до щоденного маленького пілінгу. От як мотивувати себе, наприклад, щоб доглядати за шкірою, молочком і тоніком. Молочко, на відміну від очищуючого геля, містить в собі кислоту. Оскільки ми всі зараз переходимо в літній період, в інсоляцію, нам пілінги як такі робити вже небезпечно. Тому, якщо ми щодня очищуємо і тонізуємо шкіру з кислотним засобом, малесенький відсоток кислоти, то в нас щодня іде легенький пілінг. Якщо в хаті щовечора прибирати, раз на тиждень буде легше. Та? Тобто, якщо, наприклад, ми їмо клітковину в харчування, нам клізму робити не потрібно. Тобто, коли ми молочком забираємо весь макіяж, по-перше, я не знаю, знали ви чи не знали, Святочка, SPF і тональний пінкою не розчиняються. SPF не змиваються пінкою. Тому коли ми користуємося SPF, це мусить бути або молочко, або там гідрофільна олія, але щось жирне. Тобто в хімії є правило: жирне розчинює жирне. Тому молочко SPF забирає,
пінки гелі не забирають. І гідрофільне масло. Ну, гідрофільна олія, тут дивіться, просто треба, коли ви обираєте гідрофільну олію, слід перше розуміти, що на відміну від молочка, кислоти вона не містить, тобто вона не омолоджує. Тобто вона добре розчинює вам макіяж, дуже добре розчинює SPF, але вона не омолоджує. Це от єдиний її такий, ну, серйозний відмінник від молочка. І друге, коли ми все-таки, якщо ми надаємо перевагу гідрофільній олії, ми мусимо дивитися на склад, щоб там не було в складі мінеральних олій. Прямо от мінерал ойл шукаємо. Якщо є, на жаль, такий засіб не підходить. Так? Тобто ми молочком і тоніком забираємо щодня мертві клітини, і таким чином ми пропускаємо всередину шкіри активні компоненти. І ось сироватка, та дівчат, зараз буде промокод на всю серію з гіалуроновою кислотою, на молочко і на тоніки, на сироватка, зараз я вас з ними знайомлю. От сироватка з гіалуроновою кислотою, вона якраз має високомолекулярну гіалуронову кислоту, яка в ліпосомах. Тобто вона мало того, що дрібна, дуже дрібна, вона ще має ліпосомальну структуру. Тобто вона мусить і може проникати в шкіру, тому в сироватку ми якби вкладаємо такий омолоджуючий, це замість ін'єкцій. Суха шкіра не дуже любить ін'єкції, тому що це як дірявий светр. Ми накололи, воно випарувалося. І найпотужніший ефект при ін'єкціях, до речі, шкіра дуже скоро всмоктала, я ще один раз сироватку нанесу. Така суха? Вона не суха, вона скоріше зневоднена. Тобто їй хочеться трошки попити. Але прямо от вона так, не знаю, як ви чули той звук, такий хух. Мені здається, вона так прямо ж це аж завіжала. Та сироватка має маленьку молекулу, дуже дрібну. Вона називається високомолекулярна гіалуронова кислота, і вона потребує закриття кремом. Тобто, дівчат, вам здається, що сироватка всмокталася, вам так стало приємно, дуже свіжо на обличчі. Шкіра, можете попробувати, ви ж мили ручки тильною стороною. Та, але ми мусимо закріпити кремом для очей, мусимо обов'язково, тому що нам здається, що сироватка всмокталася, світ, а вона випарувалася. Тобто сироватки летючі, і це нормальна історія. Тому наступний етап після сироватки, бачите, сироватку я наношу перед кремом для очей. Перед кремом для очей. І наступний етап – це крем на ділянку довкола очей. І тут в серії з гіалуроновою кислотою він напрочуд прикольний. Він має 30 мл, дівчата. Це самий економічний в нашій серії засіб. По 30 в нас немає нікого. Не знаю, чому італійці так психанули. Але кремчик з гіалуроновою кислотою дуже добре зволожує шкіру, повіки. Дуже добре забирає дрібні зморшки, але дійсно дрібномолекулярна гіалуронова кислота. Тому, якщо ви схильні до набряків, вам, на жаль, серія з гіалуронкою не підійде. Це не означає, що ви ситуативно схильні до набряків. Ну, наприклад, з вечора та ранка з пивом, а зранку набряки. Ні, це означає, коли жінка постійно схильна до набряків, тобто вона, ну, вона і набряк – це одне ім'я, і вона це знає за собою, вона це відслідковує, що в неї постійно проблема з тим, що вона набрякає. Тоді, звичайно, серія з гіалуроновою кислотою, про неї не може бути і мови навіть. От. А далі, ми маємо крем 50 мл з гіалуроновою кислотою, такий от, ми зараз його будемо наносити на шкіру, на нашу шкіру. І от якраз він вже має іншу молекулу, він має таку крупну молекулу, яка закриває і не дає випаровуватися волозі з вашої шкіри. Тобто вона закриває вашу сироватку і тримає вологу в шкірі без плівкоутворювання. Тому що плівкоутворювання може до розширення пор, до липкості буде некомфортно приводити. Так? Що ми ще з вами зробимо? Зараз ми нанесемо цей крем, а потім нанесемо з вами ще SPF-очку. Так. Наносимо кремчик з гіалуроновою кислотою і після того будемо наносити SPF-засіб, тому що у нас цілий день ще попереду. Кремом фіксуємо сироватку і після цього
наносимо засіб з СПФ. Оскільки наша шкіра тонка, я буду мати таку пінку з СПФ. Вона прям, дівчата, вона прям дуже потужна. Але я теж даю вам на неї промокод, але я її дуже не люблю на жирній шкірі. Тому що вона все-таки щільнувата. Вона має світловідбиваючі фільтри, вона має красивий такий дуже приємний блиск. Вона дуже водостійка, тобто пітніти можна, плавати можна, вона тримає сонцезахист цілий день, але вона доволі щільна. От її навіть можна вже і на моречко. Ви запитувалися, що на день, а що на море. Світловідбиваючі фільтри нам будуть гарнесенько підсвічувати нашу шкіру. Але я скажу, що Світа доглянута, в неї немає мертвих клітин епідермісу. Бачиться, що дівчинка за собою дуже добре доглядає. Так? Тобто оця піночка, вона доволі інтенсивна. Я її вдома просто не маю з собою, я її наношу пензлем для нанесення тонального. Тобто окремим пензлем я наношу пінку, окремим наношу тональний. Але це одне з найпотужніших таких, от якщо Дієго де Палма, той засіб, який я вам показую в кожному ефірі, сонцезахисний крем, він крем-гель, то це вже така, от зараз Світа навіть розкаже, він так трошечки який щільнуватий, правда? Такий, який yeah. трошки липкість mm-hmm. має, але він SPF 50, він потужний антієйдж, він водостійкий, він має красивий золотистий всередині такий пудрочку золотисту, тобто обличчя блистить, це ті дівчата, що роблять хайлайтер. Він напрочуд економічний, прям не дуже надовго його вистачає. Там один натиск дає такий хороший кусок піни, і оце буде триматися цілий день. Тобто, якщо ви знаєте, якась екскурсія, десь походити, і такий треба прям потужний захист, ось цим можете бути спокійні. Тональний крем ми будемо наносити легко. Тобто ми його не будемо ніяк вас ним переобтяжувати, тому що ми всі знаємо, що тональний крем доволі добре забиває зморшки. Що ще? Ми зараз нанесемо тональний, а я поки вам розкажу, як його краще використовувати. Якщо ми маємо на шкірі дрібні поверхневі зморшечки, то дуже багато дівчат бояться тональний крем. Тому що він що? Підсилює зморшки. От-от-от на палеці. Я змішала 8 і 11, щоб отримати той тон, що потрібен нам буде. Перевіряю через щічку. Перевіряю. Ви мусите знати, дівчата, є, на жаль, таке правило. Чим темніше, тим старіше. Тому, оскільки ви не схильні до набріків, дівчатам схильним до набриків не можна дуже світлий тональний крем. Чому не можна? Тому що світлий збільшує об'єм. Угу. Набрики ще стануть тобто, більшими. У нас це на місяць схоже, такий на повний нормальний місяць. Тому для дівчат схильних до набриків, на жаль, ми не можемо світлий тон. А для дівчат не схильних до набриків, світлий тон зробить трошки молодше. І ви мусите це знати. Можу розказати, що мені дуже приємно було познайомитися з Євгенією, і вона мене якби запросила показати на моїй шкірі всі чудові оці крема, оці сиворотки, і мені дуже приємно. Я просто відчуваю на своєму обличчі оці привілегії, які є в цьому бренді, який вона представляє. Бо все відчуває моя шкіра, як вона напитується, як вона дише, то я в захваті. Дякую. Я намочила спонжик. Для того, щоб в мене максимально тонке вийшло нанесення, я додала одну дві капельки олії. Для тих дівчат, що давно, вони знають, ми додаємо олійку в тональний крем. І так, ми вам дамо промокоди на тональний крем, на олійку, це звичайно. Для чого ми її додаємо? Тональний крем стає більш пластичний, тобто він менше збирається в зморшках і доставляє тим самим менше неприємностей. Мені от не хочеться перенавантажувати, дівчат, я хочу зробити прям такий тонесенький шар тонального крему, для того, щоб Світа продовжувала нормально дихати в лапках, я маю на увазі, та? Тобто протягом дня, я хочу зробити тоненький шар. І ще раз нагадую, правило, чим світліше, тим молодше,
Тому абсолютно спокійно ми не беремо темний тональний крем, ми беремо такий, ну я не скажу, що прямо ми будемо брати світлий. Ми зробимо, звичайно, і корекцію, і все, але не перенавантажуйте відтінком доволі темним. Це двояка історія. Про тональний крем можна говорити довго, у нас є окреме відео, як правильно обрати тональний крем. Тому що ми поговорили, якщо дівчина схильна до набриків, об'єм буде підкреслювати світлий тональний крем. Якщо є серйозна пігментація, сенсу обирати світлий тональний крем теж немає, тому що пігментні плями стануть ще більш яскравими. Тому тут треба думати. Треба думати, щоб прийняти правильне рішення. Брівки ми вчора зробили, так? Сходили вчора на корекцію брів і зробили брівки. Брівки вийшли золотаві, але це не біда, тому що у нас дівчинка тепленька. І я зі Святою поділилася, що, на жаль, звичайно, виходить доволі складно отримати світлого кольору брови красивого відтінку. Ну, от всі світлі фарби для брів, вони прям тримаються, ну, 2-3 дні. Ну, 2-3 дні, не більше, на жаль, от як би ми не хотіли. Та, що я зараз взяла? Я зараз взяла чистенький дрібненький пензель і вже трошечки проходжуся тональним кремом ближче до очей. І потім я буду давати ще коректор. Для того, щоб мені дати коректор, мені треба подивитися, на що мені давати той коректор. Звичайно, хочеться зробити і скулову корекцію, щоб обличчя виглядало ще більш витонченим. А ви, до речі, теж моделлю пробували, як мала, і чи ще не пробували собі бути? Вам мусили пропонувати бути моделлю, я впевнена. Пропонували вам модельну кар'єру? Не пропонували. Чуть нижче підборіддя? Угу. Не пропонували. А мені здається, ви б так гарно могли б якісь такі шуби рекламувати, коньяки, сигари якісь. От, до речі, дорогі автомобілі, хутро, їх же рекламують зазвичай дивіться. Дорослі жінки. Да, дорослі, звичайно. А хто в нас платежеспроможний? Дівчата 20-річні? Ні. Дивіться, я взяла 29-й коректор. Ну, він, це в мене в палеті, а вони є в стіку. І я просто трошечки, от ми зробили світлий тон, але за рахунок темного коректора я трошечки зробила ще ізящніше щічку. Тобто ми зробили скулову корекцію за рахунок темного коректора і потім ще нанесемо рум'янки. От, ну, чесно, можливо, вам би хотілося, щоб я вирівняла тон до мертвого, типу, щоб в нас не було видно жодної веснянки, жодного синячку, але я вважаю, що це нам тільки буде не на руку, тобто підкреслить зморшки, ми будемо виглядати, ну, нашарованими. У мене задача – хороший сонцезахист і чим поменше нашарування. В кінці, я думаю, вам стане все зрозуміло, до чого я це веду, тому що я буду робити красивий макіяж очей. Ми, до речі, вже пробували в неділю, але такий скоренький, прям скоренький. А ви колись малювали собі стрілку? Так. Да. Я дуже, да я всі, как би, завжди любила дуже ці стрілки, мені подобались. Але ж я дуже боялася багато чорного нанести собі на очі, на голубі. То я стрілки робила, наприклад, зеленими відтінками робила, щоб не дуже чорним бросалася. Щоб, щоб не було не дуже контрастно, щоб було, да. Ну, це теж класна штука. Доволі складно шукати. В мене є, але просто одна-одненька. В мене є підводка горіхового кольору. Це взагалі ідеальна історія. Ну, дражнити нею дівчат немає сенсу, тому що її знайти, ну, майже неможливо. Так, кремоподібні рум'янка. Ну, що, чи мені подобаються вони? Тому що вони і без пудри, і без цього тримаються, навіть при такій доволі шаленій спеці. Тобто вони класно тримаються, коли спекотно, і їх не видно навіть з близької відстані. Таке відчуття, що просто дівчинка сама по собі має хороший кровообіг. І це якраз нам показує про те, що ми ще молоді, юні. Так. І тепер будемо з вами, от, можна злегка, буквально трошечки нанести пудру на середину обличчя. Пудру я беру фіксуючу, прозоро.
прозору фіксуючу пудру. Це фіксапудра від Fito Makeup. Я трошки влізла в цей і вимикаю світло. Як тільки ми вимикаємо світло, в нас вимикаються. Вимикаємо світло, це в лапках, дівчата. В нас вимикаються зморшки. Тому там, де в нас є зморшки, прозорою фіксапудрою я трошечки проходжуся. І в нас більш пласкішою стає ця ділянка обличчя. Її можна наносити як на все обличчя, так і на... Тільки на ті ділянки, де вам хочеться зафіксувати. От таким чином. Є. І ще. Поки я буду малювати брови. Цвіточка, ви з нами пробували? Ви долучалися до мого інстаграму? Ще масажі з нами не робили? Ні, не робила. Не робили. В нас є таке хобі. Знаєте, як то кажуть, вдвох і батька легше бити. Разом і батька легше бити. Нам веселіше з дівчатами самомасажі робити разом. І в нас є група, просто є інстаграм-сторінка, де ми зустрічаємося і робимо масажі разом. Це дуже гарно. Чому я говорю за масажі? От що ми зараз зробили? Ми гіалуроновою кислотою, дівчат. Ми за рахунок того, що ми нанесли гіалуронову кислоту, ми наше обличчя закрили гарною плівочкою, під низ дали сироватку, яка, знаєте, гіалуронка, одна молекула гіалуронки притягує 8 молекул води. Тобто ми зараз закрили шкіру, напоїли водою, але основне джерело води, звідки в нас, Світа, де в нас основне джерело води для шкіри? Звідки шкіра бере воду? Під шкірою, під молодці, шкірою. Супер, звичайно. Тобто основну кожна воду... Кожна клітиночка отам, там все знаходиться. І ми беремо, звідки втік клітини кров? З кровообігу. Да, з кровообігу. І, дівчата, нас так складається, що наше тіло потребує більше води, ніж обличчя. І нашому організму простіше напоїти і нагодувати внутрішні органи, бо як вони не будуть працювати, ми помремо. А як ми будемо страшні зморшкувати і лисі, нашому організму все одно. Візьмемо все-таки олівець для брюнеток. Не лякайтесь. Нічого. Ми просто зробимо дуже легенький натиск. Чому для брюнеток? Тому що він все-таки похолодніше буде, чим для білявок. Я просто беру і роблю маленький натиск. Прямо злегка-злегка. Я люблю цей олівець, він дає від блондинки до брюнетки в залежності від натиску. От зараз я взяла дуже легесеньку, прям помалу-помалу, і ви порівняєте дві брови. Це 200-й олівець, мені подобається, що він дуже довгий, тому що, наприклад, мені подарували на виставці механічний олівець, він класний. В нього, йому не треба точилку, наприклад. Та? А що ми любимо? Ми ліниві, ми любимо, щоб точилки не треба було. Це, дівчата, от мені подарили механічний олівчик на виставці. І чим відрізняється, наприклад, я зараз, щоб світі дуже не заважати, чим відрізняється механічний від такого олівчика? Тут робоча поверхня, це вся, весь олівець, тобто скільки є. А тут, дівчат, я викручу, і це все, тобто за пару тижнів часу, оце от робоча поверхня, і він в мене закінчиться. Він прикольний, він має 2 мм, тобто якщо є якась малесенька діляночка, яку складно замалювати, він класний, але його вистачить, і за рахунок того він виходить дуже дорогезний, прям сильно. Тому ми беремо такі олівчики. Чому, ще раз, чому я не взяла 201, чому я не взяла для білявок? Мені все-таки злегка хочеться підхолоднити. От хоча б злегка, але підхолоднити. Тому я взяла олівчик для брюнеток. І зараз вам покажу різницю. От бачите, я заповнила просто пустоти, і вона в нас вийшла просто більше доглянутою, більш елегантніше. Але це дуже гарно, коли майстер сам запропонує, чи теплий, чи холодний. Бо вчора ми не запитували, ви який хочете, чи тепленький, чи холодний. Друзі мої, я відчуваю ваше намагання отримати від фарби те, що отримати від фарби неможливо. На жаль, світлі, холодні фарби тримаються, дівчата, на шкірі 1-2 дні. На жаль, не можна отримати за рахунок фарби світлий, стійкий, довготривалий колір. Тому, в принципі, я і зайнялася перманентом брів, тому що от мене, наприклад, теж перманент. Це ж в мене перманент дається. Але колір такий оливковий, як колір волосся, тобто такий холоднуватий з іншого боку. І все-таки цього легше, дівчата, досягти перманентом, ніж фарбою. Ну, на жаль.
На жаль. Але існує така історія, існує, Світочка, напівперманент. Що це таке? Це такий пігмент, який повністю самодеградує за рік часу. І для тих дівчат, хто, наприклад, хвилюється, чи він готовий носити той перманент, чи не готовий, чи буде подобатись, чи не буде подобатись, є такі пігменти. От, і якщо за рік часу дівчинка походила, звикла, їй сподобалося, потім ми робимо звичайним перманентом вже на довший час. Просто ціна роботи, що напівперманентом, що звичайним, вона однаковісінька. І тому, власне, ті, хто хочуть один раз і надовго, вони, в принципі, хочуть, щоб це був такий потужний перманент. А ті, які хочуть, щоб просто попробувати, тому що злячно, ну просто страшно, чи буде триматися, чи не буде, то я все-таки би радила робити перший раз напівперманент і чекати, поки той пігмент сам собі піде. Ці би очі я би малювала би щодня. От розумієте, тому я навіть я стільки всього можу на них красивого зробити, що я навіть не знаю, з чого би вам почати. Єдине, очі чутливі, та чутливі очі, трошечки червоненькі. Ми з вами кинемо бірюзовий на слизову. І от, а як більше хочеться, з тінями чи зі стрілками? Чи з розташованості? Я дівчата, я стільки всього хочу, що я не знаю, з чого почати. Да. Може, зі стрілками? Зі стрілками. Так. Мерлін Монро зробимо. Шаленішка Мерлін Монро. Бачите, нам треба зробити так, щоб стрілка при посмішці не ламалася. Значить, нам треба зробити розташовану стрілку. Ми беремо з вами базу Пітіні, також дуже красива, я знаю. Волосковий перманент для білявок, як я відношуся. Дівчата, волосковий перманент підходить тільки для істинно сухої шкіри, на жирній шкірі, або на помірно жирній шкірі, на жаль, закривайте очі, на жаль, всі волоски розпливаються. Тому по більшості і друга корекція, попасти волосок в волосок вам ніхто не попаде. Ну, коротше, і я, і, власне, багато майстрів перманенту до волоскової техніки відносяться, ну, доволі обережно, якщо шкіра не суха. Якщо шкіра дійсно дуже суха, там волосинка може триматися. На жирній шкірі сам по собі перманент погано тримається. А вже казати за волоскову техніку взагалі це синку, це фантастика. Це ж ні, синку, це фантастика. Давайте повернемося до крові. Тобто ми зараз що зробили косметикою? Ми захистили нашу шкіру від випаровування рідини протягом всього дня. Захистили від сонечка. А нам треба дати воду. А воду можна дати тільки випивши її, за рахунок фізичних вправ, пригнавши її до нашої голови. Але поставте чесний плюс і чесний мінус. Хто в нас спортивний, хто не спортивний. Ну, можете не ставити в ефірі, можете поставити, я буду рада, як побачу ваші відгуки, та? Але просто, щоб ви собі знали, якщо ми не маємо великого, нормального спортивного навантаження, хоча б ті самі банальні 10 кроків пішки, та 10 тисяч кроків пішки, то кров, там ми випили, але приганяє кров, м'язи, як не крути, кров приганяють м'язи. Тому нам потрібно фізичне навантаження. А якщо ні, коли ми робимо масаж обличчя, ми, Світочка, все одно кличемо кров на поверхню. Тому масажі, звичайно, ліниво. Але ми мусимо розуміти, закривайте. Я зараз буду робити вирівнюючу стрілочку, а поки я трошечки наношу таких кремоподібних тіней на поверхню. Тобто за рахунок масажу обличчя ми з вами кличемо кров на поверхню, напуваємо шкіру здоровою водою і виганяємо відпрацьовану вже лімфу з тою кров'ю, яка вже відпрацювалася. Тобто все з міжклітинного простору, все зайве виганяємо. Але для цього особливо, чому я зараз при Світі це згадала, коли Світа мені на це якби нагадала про це сказати, закрім, тому що суха шкіра дуже погано відноситься
до руйнуючих епідермі засобів. Тобто, коли ви робите по якійсь олії невідомій, по якійсь кремі, по якомусь там цей. Тобто тут, от сьогодні дам вам промокод на масажний крем і хочу трошечки поставити увагу на нього. Відкривайте очі. От я вирівняла просто поверхню повіки. Хочу вам просто сказати, тут є чотири олії. Абрикосова олія, олія ши, тобто тут різні дуже правильні концентрації олій для масажу, які не руйнують нашу гідроліпідну мантію, а навпаки її захищають і відновлюють. Тому, якщо ви будете робити по правильному засобі, після масажу ви ще краще себе будете почувати. І ми що робимо дуже часто? Ми беремо чисті капельки гіалуронової кислоти, це якщо ви не схильні до набряків, та беремо чисті крапельки гіалуронової кислоти, ми їх додаємо під масажний засіб, можна потім трошечки після масажного засобу, і тим самим ми ще більше зволожуємо нашу шкіру. Дівчат, я буду використовувати для макіяжу акварельну воску підводку ательє. Коли ми наносимо з вами масажний засіб на шкіру, то ми не тільки робимо по ньому масаж дуже приємно, він скользить, він дає можливість робити всі рухи без шкоди для нашої шкіри, а ще потім я його після масажу лишаю, потім я чищу зубки, і тільки після того я знімаю масажний крем. Його дійсно треба змивати, але всі дівчата, що пробували масажний засіб, кажуть, і чого я раніше це не зробила. Ну що, ми прийшли до стрілок. Ми прийшли до стрілок. За що я люблю ательє? За те, що вона дуже круто тушується. І дивіться, відкривайте око. Я підводку ніколи не веду туди, от в ту сторону. Я приставила пензлик і провела в зворотньому напрямку. Бачите? А тепер я звожу звійками. Вкладаю кісточку прямо в корінь вій. Прямо в корінь вій вкладаю, вкладаю, вкладаю. Гарнесенько промальовую. Чим тонше роблю до внутрішнього кутика. Видно вам? Напишіть. Мені здається, інтернет-зв'язок доволі видний. Сьогодні хороший зв'язок. І завожу з кінчиком. Відкривайте. Оп, ми маємо стрілку, але би я її ще розтушувала, я б її розтушувала, і от ательє, власне, я не витирала, у нас трошки підсипається туш, я не витирала, щоб очі не були чутливі, щоб не почервоніли. Тому я буду туш трошки змахувати, але я би зробила все-таки розтушовану стрілку. Що таке розтушована стрілка? Це коли ми верхній край з вами трошечки підтушуємо. І ательє підводка тушується ідеально. Тому для дівчат, у кого ручки такі собі не впевнені, а це 90% моїх знайомих, які впевнено підводку малювати не вміють. Та я вже читаю ваші питання, можете писати. Тому, якщо ручка не впевнена, обираємо підводку. На все, що я зараз розказую в ефірі, в залежності від наявності товару на складі, ви будете мати промокод. Я зараз не можу чітко сказати, на що буде, на що не буде, тому що я на складі не є. Вау! Оце якраз буде і елегантно, як ви любите. І до того ж, все-таки по Мерлін Монровській. От я розташувала стрілочку. Вона буде вже дивитися дорожче, ніж просто чорна полосочка вздовж вій. Раз, кінчик витягнули. От, я її зараз дооформлю тінями, але, в принципі, вже гарнесенько в нас все вийшло. Де я була? Зараз я поверну. Невпевнено ручкою, олівцем це зробити неможливо. Підводка фломастер у вас не розтушується. Акварелі вистачить на все життя. Це професійна французька акварелька, яка продається в такій от шайбі, ми її доволі часто використовуємо в курсі макіяжу. Дівчата, у нас є дуже класний курс макіяжу. Ми там вже 40 занять випустили, ще лишилося 10. Як ви думаєте, скільки коштує один урок в онлайн-курсі макіяжу? От як ви думаєте, Світа, скільки може коштувати один урок в онлайн-курсі макіяжу? Урок? Один урок в онлайн-курсі макіяжу. Скільки може коштувати?
Ну, придумайте любу суму. Любу, да, суму Один придумайте. урок в онлайн-курсі. В онлайн класі. Онлайн. Онлайн же ж не може коштувати як офлайн. Ну, Ну, розуміло, що як це. сказати, у євро сказати чи в Та гривнях? кажіть в гривні. В Скажіть, в гривні. чашках кави. В чашках кави. Ну, 100 гривень. 20. О! Та, ви уявляєте, та, ми зробили для Це яке України. щастя для жінок. Українок, для українок, українською мовою ми зробили онлайн-курс макіяжу, де 50 різних дівчат, 50 різних уроків. І для вас, дівчата, лише 1000 гривень коштує 50 занять. Тому, кому це цікаво, пишіть, коментуйте курси, і мої дівчата вас переспрямують, де їх можна оплатити. І деякі дівчата кажуть, що вони люблять дивитися його як серіал, бо там всі жінки різні, всі розказують якісь свої побажання. І тому як серіал дивляться і навчаються макіяжу, все те, що я за свій 24, Боже, я вже й забула, скільки років. Я з 18 років, 43, 25 років, дівчата, в цьому році буде, як я присвячую собі. Мені дуже подобається в іспанській мові акакедерика, да? Чому ти себе присвячуєш? Тобто не «Дє Трабахо», а «Ке Те Деріка». Да. Рика. Да, в них є така фраза «Чому ти себе присвячуєш?» Так вони запитуються, де ти працюєш. І вони от якраз цю фразу «Чому ти себе присвячуєш?» вони задають дуже часто, на відміну від «Де ти працюєш?» Тобто «Чому ти себе присвячуєш?» 25 років я себе присвячую макіяжу, косметології, працювала гримером на телебаченні. Світ, ви знаєте, що в мене дві учениці чемпіонки світу з макіяжу. Так що я можу спокійно розказати все-все, що треба для макіяжу. І тепер як... Чудово. Тому, дівчата, долучайтесь, Я долучайтесь. думаю, що вони дуже вдячні, чи дівчата, що ви їх так скерували і допомогли їм прям пробитися туди, показати свою роботу і навчили їх. Вчителя – це дуже добре, коли на твоєму шляху з'являються гарні вчителя. Я навіть коли вибираю для дитини чи ще щось, мені так дуже важливо, щоб ніхто не ходив в свідомість дитини брудними ногами, знаєте? Це так складно, коли ти обираєш дійсно людину. Це зараз я навіть не про макіяж. Ну, до речі, деякі дівчата вже більшість зробили це професію свого життя, школи власні повідкривали після курсів. Але от коли дійсно ти обираєш куди, особливо ти доросла, коли ти обираєш дитині, онучці, та от прям така вся історія, що хочеться, щоб, не дай Боже, не попала дитина в поле, де, ну, окрім фахової інформації, вона може про життя почути не ту інформацію, яку родина доносить до дитини. Та? І теж ми розташовуємо верхній край. Розташовуємо верхній край. Дівчата, розташована стрілка дивиться. Трошечки як смокяйс, і трошечки менше вульгарно, ніж дивиться просто така, от знаєте, тобто навіть не вульгарно. Давайте так, маленька не розташована стрілка виглядає як така стрілочка, зроблена дитячою рукою. Тобто, коли доросла жінка, все-таки така жінка, яка себе позиціонує як така високоінтелектуальна, то іноді просто стрілочка саменька, не розташована, може виглядати як такий, як стрілка старшокласниці, як стрілка на дискотеку. Ну, типу, не, ну, ви розумієте, про що я кажу. Тобто, вона не така складна по її виконанню, здавалося б. Але тут бабка надвоє сказала, тому що все-таки розташувати стрілочку. Зараз я симетрію подивлюся, тому що я ж стою з одного боку, і мені треба. Зараз дівчата почнуть коментувати. Я ж не бачу світу з двох боків. Зараз я зроблю красиву симетричну стрілку. Коли візажист працює з моделлю, дівчата, він завжди працює і дивиться в дзеркало напроти. Лише дзеркало напроти нам дає можливість зробити правильну симетрію. Коли ви дивитесь і робите макіяж, і дивитесь в маленьке дзеркало в руці, то, на жаль, ви знаходитесь так близько до нього, що симетрію вам не видно. Тому, коли ви робите саме макіяж, ви тримаєте, мусите тримати одне дзеркало в руці, а друге дзеркало мусить стояти на відстані витягнутої руки, тому що симетрію видно тільки на відстані витягнутої руки.
І, на жаль, не видно, коли дзеркальце тримається в руці поруч. Прямо так близько-близько. Тому ви сідаєте в машину, потім дивитесь таке: «О, Боже, яка вона різна!» Тому що коли ми не бачимо на відстані, ми не бачимо симетрії. І як альтернатива? Дуже багато дівчат дорослих, які вже себедефіцитні, і вони, наприклад, не можуть. Це все-таки серія з гіалуроновою кислотою, це така наша елітна серія. Вітапелі, навіть вона дорожча, ніж базова серія. І деякі дівчата запитуються: «Женя, а що мені можна для себе використовувати, якщо, наприклад, я цю серію стягнути ну, не можу, ну дорого мені?» То у нас є більш дешевша бюджетна серія з гіалуроновою кислотою. Є такий тонік 500 мл, і є молочко з гіалуроновою кислотою, і є кремчик з гіалуроновою кислотою 250 мл. Теж там серії молочко, тонік і крем. Молочко, тонік і крем. Крем 250 мл. Але він містить в собі мінеральну олію. Угу. І ви скажете: «Женя, ти щойно Світлані буквально півгодини тому сказала, що не можна умиватися гідрофільною олією, яка містить мінеральну олію. А тепер ти кажеш, що ти продаєш крем з гіалуроновою кислотою». І я вам скажу: так, дійсно так, але з одним застереженням. Ми можемо серію з гіалуроновою кислотою, яка містить в складі мінеральні олії, використовувати тільки для власної себодефіцитної шкіри, коли наша шкіра сама по собі виділяє мало, вже брак сального секрету. Це пістклімактеричний період, тобто коли клімакс, коли жіночі статеві гормони зменшуються в кількості. І це іноді бувають себодефіцитні підлітки з атопічним дерматитом, наприклад. Та? Тобто тоді ми можемо використовувати. А що, вона така красива, може їй щось тепленьке туди дати. Знаєте, у нас просто очі блакитні, і у нас тут є такий риженький відтіночок, що стрілочку можна розташувати тепленькими тінюшками, і мусить бути дуже симпатично. Зараз я взяла 24-й, от такий персиковий, нанесла на рухому повіку. Така серйозна, ну посмійніться, ви не лякаєте. Я в ролі. Мені ж дуже цікаво. Якщо я буду якраз викладати іспанкам з перекладачем, то може бути така ситуація, що якраз їм вистачить. Ну, я маю на увазі, що поки перекладач буде перекладати, я зможу давати тільки вдвічі меншу кількість інформації, і по ітогу буде нормально, я нікого не втомлю. Бо в мене іноді після заняття дівчата казали: «Все, все, Женька, голова більше не засвоє». А я просто з бідної родини. Ну, як з бідної? У мене мама тренер шахів, бабуся, дідусі всі вчителі, я вже в третьому поколінні вчитель. І, власне, а тато працював просто на заводі певний час. І в нас дуже мало було грошей. І тому, коли я от тільки почала викладати, курси макіяжу завжди коштували доволі дорого. А я ж мусила підриночну ціну. Тобто це не скільки мені хотілося, скільки от була стала ціна на курсах макіяжу. І мені здавалося, що якщо людина мені платить 100 євро за макіяж, а в мене так коштував макіяж. Серйозно, тобто 350 гривень коштував макіяж про курсі 4,65 і 150 гривень коштувало приклеїти віки. А ми на всі весільні, на всі макіяжі клеїли віки. Це була, ну, тобто 500 гривень я отримувала за макіяж при курсі 4,65. І мені, Свята, здавалося, що я маю так відтанцювати за ті гроші просто. І так само курси макіяжу, вони дороговартісні. Да, у мене ще така палетка, я її з дому приволокла. Тут всі кольори, які я використовую. І величезне зеркальце. І прямо таке береш з собою, і все є, і одразу. Так. От, тому я оце і на курсах завжди даю більше, ніж люди платять. І всюди в мене таке відчуття, що мені треба відпрацювати. Ну, це таке наслідок цього. Так, і оця серія з гіалуроновою кислотою, дівчат, про яку ми говоримо з вами, про серію, яка з мінеральної олії, її от для дівчат
60 плюс, 55 плюс, вона буде і захист давати, і все. Єдине, ви можете туди під низ підключити все-таки сироватку з дрібномолекулярною гіалуроновою кислотою, якщо хочете. Там сироватки немає. А от кремчик, крем 250 мл, його можна і на шию, і на руки, і на декольте, і все. Якщо ваша шкіра сама, відкривайте. Протилежний до. Єдине, зараз ще раз подивлюся. Ано, на мене, на мене, на мене. Ні, ага, Дівчульки, зараз я нанесу тіні, і після того я ще стрілочки підлампічу трошки. Ну, звичайно, коли ти працюєш з клієнтом, ти не. Я завжди, коли прямий ефір, от скільки я, ну я не знаю, скільки ефірів провела, я вже навіть з рахунку збилася. Але я все одно хвилююся кожен раз. Як не крути, все Так одно. воно ще й, мабуть, і макіяж кожен раз по-іншому Я просто, робиться. Ну, я маю в коли виду, ми що. вдвох з вами, ну, наприклад, ми з вами сидимо, робимо макіяж, щось там хохочемо, спілкуємося на якісь теми, та відповідальність не падає. Тобто 100 євро то страшно. Все, для мене досі. От я розумію, що я їх можу витратити так і навіть оком не моргнувши. Я можу якесь навчання купити там за 1000 євро чи ще щось. Ну, тобто мені не проблема, гроші можу потратити. Але я досі намагаюся відтанцювати за чужі. Я не знаю, мені. Ну, певно, я з тим ніколи не поборюся. Мені завжди, от якщо людина щось платить, мені хочеться, щоб я віддала і не почувала себе винною, щоб я відчула, що я відпрацювала по повній. Тобто я це дуже дивуюся, і прям мені подобається, коли люди серйозно подобається, мені не хочеться повчитися, коли люди там. Оці, знаєш, я ходила з малою до там отут потримав рукою, отут потримав рукою, отут і сказав: знаєте, я оце все зробив, я вже все полікував. І ти на нього дивишся, каже, скільки? 70 євро. А воно взагалі, він сидів в голові дитини і типу, навіть не фізично, ніяк нічого не. Ну, типу, не фізичної втоми, ні. Я не знаю, може, звичайно, якісь, може, знання там є, якісь такі високоінтелектуальні, які прикладають. Але от є такі специфічні професії, та, які можуть брати. А, так, до мене теж приходила одна дівчинка, вона сказала, що вона робить якісь такі зміни в обличчі. І теж вона сіла, потримала мене тут, потримала мене отут, отут, отут. І така каже: все. І каже: ти бачиш різницю? Я кажу: серйозно? Ну, чесно, ну, типу, А ти побачила да різницю? я ні. Ні? Ну, я не побачила. Я не побачила. Можливо, в мене щось з зором не те. Ну, я не побачила, на жаль. Ми з вами. Тобто для дорослої шкіри краще догляд крем з мінеральними оліями, не серія люкс з гіалуроновою кислотою. Давайте, чим краще розташувати. Зараз, дівчата, тут на мене дивіться, тут просто різниця яка. Серія з гіалуроновою кислотою, яка дешевша, вона не розчинює мертві клітини, тобто вона як пілінг без пілінгу, ну, не дуже спрацьовує. Тобто вона SPF зніме, вона зніме тональний крем. Однозначно. Тобто це буде краще значно, ніж використовувати пінку. Значно краще. Тому можна, і взагалі, ви знаєте, я же всі тоніки, які ми з вами використовуємо, я всі тоніки, оці от дешевші, я їх використовую між масками. Тобто, коли ми робимо дві маски, ми, наприклад, протираємо обличчя тоніком з гіалуроновою кислотою, не дорожчим, а дешевшим. Протираю тоніком з гіалуроновою кислотою, після того я наношу одну маску, потім змиваю знову тонік з гіалуроновою кислотою. Якщо вам відповісти, от знаєте, я зараз спробую це зробити делікатно, дуже делікатно, але є просто, ну,
Ну, реально, ви самі розумієте, є шкіра, який тональний, ой, цей, господи, денний крем, ну не зменшить кількість зморшок за рахунок того, щоб прискорити регенерацію там. Є, до мене приходять дівчаточка, ну, 75+. Ну, ви самі розумієте, що там дуже потрібен просто зволожуючий захист, досягти регенерації клітини шкіри, ну, вже досить складно. Тому ми просто беремо, зволожуємо і захищаємо. І це якраз оця от простіша лінія. Теж підлітки, що він потребує, наприклад, в мене Нікіта користується таким кремом з гіалуроновою кислотою, чи він потребує регенерації в його 20 років, 22? Та ні, ну хлопчик в такому віці теж в нього себе на колінка просто дивимося, на колінка. Ні, не закриваємо очі просто. Угу. Ага, отак угу. Як іде, о, просто вниз, окей. Тобто в нього себодефіцитна шкіра, в нього атопічний дерматит, і йому таке ще оновлення не дуже потрібне, тому зволоження і захист. Тобто тоді, коли не треба оновлення. Якщо ж ви дійсно хочете омолодження шкіри, то молочко, тонік з гіалуроновою кислотою, плюс до того там чиста гіалуронка, плюс до того масажні креми, масочки. Ну, ми ж розуміємо, що або ми йдемо в серйозну таку пластичну хірургію, або інвазивну медицину, або ми систематично, прям, як я кажу, дисципліна понад усе, систематично і постійно, о, от віки з'явилися, і прям Мерлін Монро. Систематично доглядати, так? Видно вам вічки, так? Я чуть-чуть краєчка підклеїла. Систематично, коли доглядаємо за шкірою, робимо масажі, робимо маски, то ми можемо відтягнути інвазивну історію. І я теж не проти інвазивної історії. Угу. От, супер, так, вам треба працювати моделлю. Ви сидите як справжнісінька модель на показі. До речі, Світа літала на Fashion Week, так? Розкажіть нам трошки. Це моя онука, ходить в Аліканте. Тут є модельна школа. Дуже гарні вчителя, дуже гарний фотограф. То ми їздили, нас запросили з'їздити в Париж на Fashion Week. З нашого міста приїжджало 5 моделей. Дівчата і другі моделі були з інших міст України, з Харкова, з Вінниці були. Але ж ми ж теж україночки і возили туди своїх хто внучок, хто дітей, всі різні. І там вони участвували в цьому показі нашого українського дизайнера. Дуже нам сподобалося. Ми виступали не тільки український дизайнер, цей день був дитячий, але ж з нами був арабської культури дизайнер одягу і італіянка була, теж представила свою колекцію. Але ж з дітей, ми дівчат, ну і хлопці теж наші були, парочку, то вони участвували в показі. Отаке от молочко і тонік, та? Молочко 500 мл з гіалуроновою кислотою і тонік 500 мл, і крем 250 мл. Це теж, але тут крупно, тут тільки така крупна молекула, вона захищає від випаровування. Якщо там сировець дрібномолекулярна гіалуронова кислота, яка зчеплює, зв'язує воду і насичує шкіру водою, то тут крупна молекула, яка запобігає випаровуванню. Мені подобається, як... А, я не доклеїла вам віки, тому що ви коли говорили, ви так активно міміфікували. Ага, ой, дівчата, що я вам ще покажу? Це ж мій улюблений білий оранж. Думаю, вам теж все таке сподобається. Дивіться, що я вам під брову нанесла. Це візитівка нашої торгової марки. І от ми, коли наносимо макіяж, і, наприклад, дівчата не вміють гарно робити отут от розтушовку, то вони собі так цак нанесли той персиковий, і вже край розтушований. То знаєте, судді навіть на чемпіонатах підходять, коли бачать багато перламутру, думають, що там щось не те в роботі. Тому що оця тінь
Вона згладжує, а під бірюзові очі, як красиво. Дівчата, дивіться, як красиво під бірюзові очі. Прям. Скажіть що-небудь. Ой, хочу сказати, що навіть свої очі не впізнаю, які гарні стали. Але ми з вами Такі ще. виразні. От, Ми з вами ще приємні. знайдемо, коли ви будете в центрі. Я все-таки б хотіла би вас ще на урок запросити, бо зараз ми просто в прямому ефірі, а я би запросила би просто, щоб ми познімали близенько, як ми робимо макіяж, і можемо щось інакше спробувати. На вас щось спробувати інакше. Тому що, дівчата, такі очі, звичайно, в мене були б такі очі, я би малювала себе кожен день. Дуже гарно, мені подобається. І знаєте, якби навіть була б чорна сукня чи ще щось, сюди прям так проситься червона помада, вона прям аж кричить, як проситься червона Червона помада. помада. А я її завжди, як би, дуже Побоюсь, да? боялася, да, оцих Побоюсь. червоних помад. Але прям можемо Я навіть поекспериментувати. бачу зараз в цьому сезоні, то одяг красний дуже. Дуже Моді, багато, да, так, дуже багато червоного. Ну, відкривайте, не колекції. бійтеся. Відкривайте, не бійтеся. Буде трошки лоскотно, але я вам підсвітлю чуть-чуть ще В Аліканте бірюзові прям очі. всі дизайнери прилагають. Прямо. Але я скажу, я не знаю, як ви. Я, наприклад, ну, я люблю червону помаду, але цілий день виходити, стільки уваги перевертати. Це не завжди. Іноді буває, що коли в мене закінчується енергія, мені так хочеться зняти червону помаду. І це, знаєте, от коли от працюєш, от зараз у нас ввімкнено багато світла. Да. І от ми завершимо, я виключу світло, і символічно буде так. От такі, от і коли зняла червону помаду, таке відчуття, о, як підбори знімаєш. О, оце така от історія. Тобто для мене червона помада, вона все-таки дуже привертає увагу оточуючих, а я не завжди можу, наприклад, з такою кількістю уваги, ну, впоратися. Тобто, ну, ви знаєте, тобто, коли ти ходиш там, не знаю, дівчата там в коротких спідницях цілий день. Ну, хіба на морі, тут, мені здається, тут і голі ходять, ніхто не помічає. Але мене Меліса запитувалася, коли дівчинка йде з пляжу в купальнику без нічого, мене мала запитувалася, що з тьотю не так, так? З дядями теж буває. Ну, коментуйте, дівчульки, коментуйте, як вам наша Свєта, і як ви. Я би дала би червону помаду, але оскільки у нас все-таки сьогодні вона ні до чого по Ні до чого, одягу, да, да, ми, буде. може, зробимо якраз на урок. Попробуємо щось вдіти нейтральне і зробити червону помаду. Дівчата, пишіть. Пишіть Де, коментарі. як вам? Окей. Окей. Тоді, якщо не червона, зараз будемо фіналити іншою помадою. У вас була така рожева холодна. Ви любите Ой, дуже холодну? гарно пишуть. Красуня. Ой, як приємно. То коли 60+, то коли пишуть, що дуже гарна чи красуня, це, як, знаєте, як бальзам на душу. Та пишіть, дівчина, пишіть. Красива, дуже красива дівчинка. Але ж я дуже стараюся. То і вам рекомендую, то я дуже і воду п'ю, як тільки просипаюся, то йду, ставлю теплої, каже, гаряченької такої водички. І дві кружки, та ще з лімончиком чуть-чуть, то я випиваю, ну, кожного ранку. Це в мене як, як молитва, да, як як постійна, молитва, та. да. Ще дуже контрастний душ люблю, одразу з утра. Теж от з води напилась, потім щось поставила там на кухні варити. І до контрастного душу йду. Дуже, дуже теж, от воно ціле тіло, от якби ще раз стеру його після холодного, то вона ж так горить чуть-чуть, і обличчя теж. Хоч я знаю, що так не можна дуже багато теплого і холодного на обличчя наносити. Я гарячі ні.
Тільки так тепленьке, прохолодненьке. А для тіла я роблю і гарячу, і таку холодну, що ну, подобається мені. І ще дихальними вправами теж я думаю, що коли дишу, так стараюсь, щоб ножка хоч до лиця вона дійшла, оце подих мій. І теж ну, мені так вчителя йогівські учили, вони диханням я займалась, і щоб кожа напитувалась. Ще трошечки ми додамо рум'янки. Зараз беру ще зверху наносили кремоподібні, але шкіра з неводни на все випала. Вона випала тональний крем. Значить, дивіться, що відбувається. У нас тональний крем – це суміш фарби і крему. І коли шкіра голодна, вона випиває крем. Тому все-таки шкіру тут треба дуже-дуже зволожувати. Шкіра зневоднена, вона поїла. Вона випила і з'їла все те, що... Ну, це дуже добре, що ми це діагностували. В принципі, це добре поправити, тому що на сонці горить більше зневоднена шкіра. От який папірець легше спалити? Сухий чи жирний папірець? Жирний. Та ладно. А сухий? Сухий, да, тому що жир поки випарується, потім загориться. Ну, жир, да, я думала, що яка скорость. Ну, да, хоч да. Да, ну, дивіться, дійсно, спиртом так политий, да, звичайно, згоріть перший. Далі жирний, буде жир випаровуватися, да, і після того воно загориться. А сухий загориться скорше за всі. І так само горить сильніше суха шкіра. Тому якщо ми зараз з вами просто гарно її зволожимо, то вона перестане, менше буде горіти на сонці. Це дуже важливий фактор. От, ти мені коли наносила оце і сиворотку, і молочко перше, чесно, то воно аж багато. Прямо чесно, аж... тричі сироватку наносила. Да, бо вона, хоча я сивороткою зараз вдома, то що я... Трошки нижче треба опустити цю стрілочку, тому що я... Це точно, дівчата, знаєте, на ефірі завжди складніше, тому що симетрію видно, коли дівчинка сидить напроти дзеркала. У нас є дзеркало напроти, але ми не можемо на нього орієнтуватися, тому нам не буде куди камеру ставити. Ви вже мене вибачайте, відкривайте. Так, трошечки чуть-чуть нижче треба стрілочку зробити. Інші. Але ж я завжди дуже любила макіяж. Ясно, ніколи з від нього, очима. Да, ніколи не відмовлялася. Як, знаєте, ніколи. З красивими все ногами своє життя. Жінка любить коротку спідницю, то точно, з такими очима відкриваємо, відкриваємо, з такими прямо, просто прямо в камеру. З такими очима гріх не любити. Макіяж. Стрілка, це така доволі, дівчата, складна історія, тому якщо ви купите підводку, яка тушується, ви собі полегшите справу, тому що якщо сіпнеться ручка, то вона дуже добре розтушовується, ви можете її зробити гарнесенькою розтушованою стрілкою. Ще раз на мене двома очима. Не пасує вам стрілка, пасує. Зараз ми зробимо красиві фоточки. Що у нас там? Ще рано. Все, помада. Помада. А ви з контуром малюєте чи без? Я без контуру. Без контура. Угу. Ну, то й ми так будемо. Тому що чіткий контур нам дає, дівчата, такі, знаєте, серйозну жінку. Чим більш чіткий контур, тим серйозніша жіночка. Тут у нас, бачите, сам пігмент собі, ну, і не дивлячись на те, що світа тепленька, рожевенька, конопатінька, пігмент губ сам по собі холодний. І їй дуже, ну, не можна таку, знаєте, прозору помаду якусь зробити, не вийде, тому що свій пігмент поборе ту помаду і буде, якби, не зрозуміло, що. Тому я беру помаду близьку до кольору губ і близьку до одягу, а наступний раз спробуємо з вами червону. Але червона буде суперстійка. Червону ми вже в курсі, я в курс макіяжу запишу. Ми будемо з вами потрошку фіналити. Хочу нагадати, що зараз на знижці вся серія з гіалуроновою кислотою, капельки з гіалуроновою кислотою, масажний крем, серія бюджетна з гіалуроновою кислотою. І навіть якщо ви не звикли на собі економити, то великий тонік з гіалуроновою кислотою можна брати для того, щоб використовувати його між масочками. Це теж дуже економічно. Або для шкіри, яка вже себедефіцитна, тобто вже сама жиру не виробляє.
Можна цю серію з гіалуроновою кислотою брати. Крем з гіалуроновою кислотою. Ну, це, звичайно, вже не дуже. Він доволі щільний, його класно на ніч, і він класно відновлює шкіру, наприклад, після пляжних опіків. Ну і масажний крем, моя любов, любовна. 68-й від Чинічита. Ну от, ми вже закінчимо. Будемо з вами прощатися. Взагалі супер макіяж. І пані Света, ви пані Света, красуня. Я пані Женя, ви пані Света. Дякую, пані Оксана. Дівчинки, ви не цей, ви не дійсно не, якби, ну, ми тут жартуємо, звичайно, але Світочка з Маріуполя, я з Дніпра. І, ну, на жаль, так воно і склалося, що в нас і школи, і все, в нас все було російською мовою. Ми по мірі можливості вчимо ще досі, опановуємо нашу рідну мову. Але іноді деякі звички вони лишаються з дитинства, і дуже складно їх позбутися. Так як тебе називала мама, а мама мене називала Женечка, то мені хочеться, щоб мама мене так і називала Женечко. І от це для психіки класно. Там, скажіть, будь ласка, помада, та не є українське, але не як російське, тобто Женічка. О, Женічка норм. Женічка норм. От Женічка мені підходить, а Женечка я не дуже можу. І ви взагалі мене не обідали. Мене образити, це я вам скажу взагалі. Це щоб мене образити, я не знаю, що треба зробити. Я не дуже ображаюся. Все, всім гарного дня. Ви мене не засмутили. Я вас обіймаю. Цілую. Ставте сердечко, якщо вам було цікаво, якщо вам сподобалось, долучайтеся до наступних ефірів і скоро побачимося. Діліться цим відео на своїй сторінці, якщо це може бути цікаво для ваших знайомих. Все, всім папульки, йду відпочивати.